У Миколаєві перевірили постачальників, котрі надають свою продукцію до дитячих садків та шкіл міста. Винаходи та досліди в школі номер 57 відбувся науковий фестиваль «Стрім». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Співробітники Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради перевірили двох постачальників, котрі надають свою продукцію до дитячих садків та шкіл міста. Мета – подивитися ті продукти, які завтра окажуться у нас в КОПі, а післязавтра будуть вже на тих столах, де ми з вами були в понеділок-вівторок. Володимир Кириленко вважає, що продукти, перш ніж вони потраплять до навчальних закладів, мають перевірити на якість. Тому що ми можемо щось не бачити, ви розумієте? Якщо вони відправили безпосередньо в школу, ну, розумієте, воно прийшло не на КОП. Втіряється цей елемент контролю. Тому ми вчора опрацьовували нові заходи, ми їх теж зробимо. Розпочали перевірку з підприємства «Владам», яке постачає овочі та квашені продукти у понад 120 навчальних закладів Миколаєва. Раз на тиждень по районах. Заявки йдуть на кожен садик, на кожну школу. Согласно заявок виставляються ось ці заявки, одружається сюди продукція в асортименті та лук. А хто отримує заявку? Заявку отримує продавчик напряму. По телефону, так. Кожен садик, кожна школа дає заявку. Умови зберігання моркви, цибулі, буряка, капусти у нормі при правильній температурі – 0 плюс 5 градуси. Картопля зберігають при температурі – плюс 4 плюс 5 градусів. За цим стежать датчики, встановлені на підприємстві. Квашені продукти зберігаються у спеціальних контейнерах при температурі – 0 плюс 5 градуси. Директор фермерського господарства «Владам» говорить, були випадки, коли повертали продукцію. Коли відгружається продукція, вона… Коли розвантажується продукція на садочки, перед цим її попередньо перебирають, розфасовують, відправляють. Бувають моменти, можливо, людський фактор десь потрапило. В такі моменти ми приїжджаємо в дитячі садки чи у школу, замінюємо продукт, забираємо те, що потрапило гниве, і на заміну привозимо нормальний якісний продукт. Такі моменти бувають, я не виключаю цього, проте ми намагаємось, аби їх не було. Наступний постачальник – UK. Направляє до 125 навчальних закладів соки, консервацію, яблука, лимони, м'ясо, рибу, цукор, бакалію. Минулого року було придбано продукції на 6 мільйонів гривень. Рибу привозять з Одеси та Києва, м'ясо, курку та печінку – від заводів виробників Луцька, Львову та Київської і Житомирської областей. Це куриний окорочка. Сорт и все такое? Мироновский хлебопродукт получается, ну, куриная корочка. Сорт вы имеете в виду? Выше там как-то есть? Нет, тут и не идет высший сорт. Тут оно идет, получается, окись курячий або четверть куряча. Вот так вот. Все технологии придерживаемся, то есть... Всіх технологій ми дотримуємося, тобто продукція до нас надходить в упаковці. Ми її не фасуємо, ми її не відкриваємо. Вона так і в упаковці направляється. Тобто немає контакту людини саме з відкритим товаром. Ось прийшла упаковка, ось як її замовили, там 300 кілограмів. Ось так вона і в упаковці надходить. Все у нас за термінами, все свіже. Не тільки КОП, а й інші організації, вони просто цей товар не візьмуть. Ну хто буде себе підставляти? Я перевіряю і наш департамент. Я перевіряю, наш департамент перевіряє вперше. Можу сказати від себе і як від співробітника департаменту, що скарг щодо якості продукції до нас не надходило. Вважаю, що це чудова практика. Чим більше будуть відкриті наші підприємства, котрі постачають продукцію, тим більше буде довіри. Порушень на підприємствах не виявили. У п'ятницю складатимуть проміжний акт, який направлять до Національної поліції щодо рейдів, які відбулись протягом тижня. Всього на Миколаївщині 18 постачальників в комунальному виробничому підприємстві. Нагадаємо, 20 лютого після обшуків на комунальному виробничому підприємстві по організації харчування у навчальних закладах спеціально створена комісія розпочала інспекції в школах та дитячих садках. Перевіряє дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчоблоків. Національна поліція на офіційному сайті оприлюднила результати проведених досліджень. Вилучене під час обшуків 20 лютого масло не є вершковим. Масова частка молочних жирів у вказаній продукції складає менше 1%. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Перше в школі номер 57 відбувся науковий фестиваль «Стрім». У заході брали участь всі класи навчального закладу. Школярі демонстрували свої винаходи, ставили досліди. Подробиці у матеріалі. Натхнені участю у минулорічному фестивалі STEM освіти школа номер 57 протягом 3 місяців готувалась до власного наукового заходу. «Стрім-57» – фестиваль, що об'єднав всю школу, розповідає директор навчального закладу Андрій Малахов. В цьому заході бере участь повністю вся школа, тому що буде окремо фестиваль «Стрім освіти» 1-4 класи і 5-11. Повністю вся школа і всі вчителі. На фестивалі буде представлено на сцені близько 40 дослідів, початкової школи близько десь 100 поробок виробів досліджень і в середній школі та старшій школі десь близько 100 теж дослідів і поробок. Фестиваль «Стрім-57» проходив 3 етапи. В актовій залі представляли досліди з хімії, біології, фізики та інших наук. Другий етап – демонстрація початкової школи і майстер-класів. А на завершення – виставка найкращих поробок та винаходів. Найбільше експонатів виставки належить восьмикласнику Олегу Леоненко. Розповідає, власноруч виготовив випалювач по дереву, гідравлічний кран, сигналізацію та токарний станок. Фізикою Олег захоплюється вже 2 роки. Ділиться планами на майбутнє. Спочатку я хочу сконструювати модель на паровоз, тобто з магнітним полем, щоб він не їхав по рейках, як звичайно, а на магнітах. Цю шпаргалку по фізиці вигадав 8-класник Данило Шевельов. Також хлопець сконструював різак пенопласту та парову турбіну. Найскладніший привод – це парова турбіна, так як там треба було все рахувати. Мені подобається монструвати щось своїми руками і просто для душі. Цікавість до науки є й в молодших учнів 57-ї школи. Четвертокласник Артем Вакуленко розповідає, як створити вулкан з підручних засобів. Вулкан – це природний отвір у землі корі, через який розпечена розплавлена порода, звана лава, виривається у вигляді великих і гучних виважень або вибухів. Але у домашніх умовах можна імітувати вулкан за допомогою таких інгредієнтів, як харчова сода, вода, харчовий барвник, оцет, вмішавши всі ці інгредієнти у певній послідовності. Методистка науково-методичного центру Лариса Мазуркевич розповідає, школа номер 57 зараз найактивніший учасник всіх наукових заходів. Зокрема, братиме участь в цьогорічному міському фестивалі STEM освіти, що проходитиме 4 квітня в бібліотеці Кропивницького. Двоє вчителів початкової школи пройшли навчання в Києві, і вони є фахівцями. І ми в цьому році пропонуємо для саме початківців, для дітей молодшого віку на своєму фестивалі таку форму роботи, як наука на сцені, і його вчителі будуть активно задіяні саме в цій формі роботи. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області завітали до дошкільного навчального закладу номер 77 «Сонечко». І ми сьогодні вам розповімо, яка небезпека очікує вас удома. В ігровій формі рятувальники розповіли дітям про експлуатацію електроприладів, як вести себе із незнайомцями. Розповіли діткам про безпеку, яка очікує їх вдома від електроплит та газових приборів. Щоб це все знання закріпити, ми погралися з ними в ігри, загадували загадки. Випроси, а ви будете говорити, да чи ні, хорошо? Так. Слушай, можна ли включати самим телевізор? Ні. Можна самому пилісосити без батьків? Ні. А можна в одну резинку включати?
лежит. Тогда вы близенько, мы идем шашком вот этим гусиным, не отрывая ножку, солнышко, вот так, вот так. А когда провод подальше, мы уже никуда идем подальше, вот так. Понятно, да? Да. Поняли, как надо, да, родители? Умнички. До нашого закладу завітала служба порятунку та провела з дітками цікаву інтерактивну розвагу на тему безпека електроприладів. Дітки задоволені і в іграх та загадках закріпили знання про безпеку електроприладів вдома та на вулиці. Ми дуже вдячні. Сьогодні говорили о бытових, о дітей, о пожарах, о вся безпечність дітка. Ви посмотрите в уголочок. А научить вам ще така книжечка, яка потім вам по-українськи почитає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Побачимось.